Всім привіт! Це програма «Веселий мікрофон» та ваші ведучі Соломія і Ангеліна. Кожен випуск ми готуємо для вас цікаві теми, і сьогодні не виняток. Програма обіцяє бути насиченою та цікавою, тож давайте починати. Кожного року 27 вересня любителі подорожей святкують Всесвітній день туризму. Кожен з нас любить подорожувати, правда? Туризм – це спосіб пізнання інших країн, культури, мови та краєвидів. Цей день святкують не лише туристи, але й ті, хто прагне до пізнання усього, що навколо нас. Навіть звичайний виїзд на природу з сім'єю може стати туристичною поїздкою, тому що подорожувати люблять усі – і дорослі, і малі. Хто такий турист? Це людина, яка много подорожує по різним країнам. Турист – це та людина, яка багато подорожує, бачила багато країн і багато про них знає. Це та людина, яка багато подорожує. Які подорожі ти любиш найбільше? Я люблю подорожувати на море, в гори, з батьками, з сім'єю. Найбільше я люблю подорожі літаками, тому що це дуже швидко, якщо ти летиш до якоїсь далекої країни. А ще я люблю подорожі машиною. Це дуже весело їздити разом з сім'єю, розмовляти на різні теми, в далекі країни їздити. Плавати на морі, купатися, загорати на сонці. Подорожувати можуть усі. Це стало зараз доступнішим і за ціною, і за витратою часу. Можна у будь-яку країну політати літаком і бути в назначеному місці за кілька годин. Думаю, кожна дитина мріє політати літаком у небесах. До того ж, це дуже цікаво та пізнавально. Турист – це та людина, яка їздить по цілому світі. Завдяки туристичним подорожам ми можемо побачити найгарніші місця, які існують на нашій земній півкулі. Більшість з нас вже десь побували, та кожен мріє попасти у якесь особливе місце на цій планеті. Цікаво, куди хочуть відправитися наші друзі? Гарні місця ти колись відвідав? На море купатися, загаяти, ныряти, шукати риб і там віддихати гарно. Я їздив в Дубай. Я їздив на фурі. В Карпатах. Яку країну ти мрієш відвідати? Китай. Єгипет. Францію і Італію. Я маю побачити країну Польську. Ті, хто багато подорожує, має міцне здоров'я. Чим більше людина рухається, тим міцніше у неї м'язи та суглоби. Також, коли ми їдемо в іншу країну, це велика відповідальність і розрахунок свого часу. Такий досвід розвиває в нас лише найкращі людські якості. Найгарнішими місцями світу вважають піраміди у Єгипті, канадські скелясті гори Тадж-Махал в Індії, Велику Китайську стіну та інші. Для когось найгарніше місце у світі – це Париж. Багато хто мріє побачити Ельфову вежу, а комусь цікаво покататися на лондонському червоному автобусі. Українці часто подорожують по світу, але й нашу країну люблять відвідувати туристи. Чи знали ви, що кожного року в Україну приїжджає понад 5 мільйонів туристів? А у 2019 році їх було понад 14 мільйонів. І надалі іноземці відвідують наші красиві міста. Чому туристи подорожують?
подорожують по світу? Я думаю, це їхня робота і їм це подобається. Щоб подивитись на всякі країни. Які найгарніші місця в Україні? Я думаю, Одеса, Львів та Київ. Карпати, Львів і Чорне море. Ми звикли бачити фотографії гарних місць в інтернеті, але яке ви задоволення отримуєте, коли побачите усе це на власні очі? Інколи варто відпочити від віртуального світу. Подорожі допомагають нам не забувати, який справжній світ красивий. І ми більше починаємо цінувати те, що у нас є. У будь-якому випадку туризм приносить нові враження та емоції, які залишаються з тобою на все життя. Таким чином ми оцінюємо і пізнаємо цей красивий світ, архітектуру, культуру народів, традиційну кухню чи спілкування чужою мовою. Усе це чудовий досвід. Друзі, наша програма йде до завершення. Сьогодні був дуже цікавий випуск. Так. Сподіваємось, вам теж сподобався. А ми зустрінемося з вами вже зовсім скоро. Це була програма «Веселий мікрофон» та її ведучі Соломія Содома та Ангеліна Панько. Усім па-па!